натикаємо на те, що Дніпру це сподобається. Ми вже дивимося на враження. Бо на мапі не тільки України, а й, мабуть, всього світу Дніпро відомий як космічна столиця. Саме тут Був розташований цілий конгломерат підприємств, науково-дослідних інститутів на чолі з славетним державним конструкторським бюро «Південним». Саме тут виходили найкращі високотехнологічні зразки сучасного як ракетного озброєння, так і космічних апаратів, які слугували для розвитку господарства інших напрямків життєдіяльності. Друзі, ну, загадуємо бажання. Звичайно. Прямо, так? Так. Ми вимірно додавати і більше в цьому не звучати. Просто все не так просто. Після цього, якщо ми завтра висить на город, то не 30 секунд.